українську в маси. Із середини січня 2021 року вся сфера обслуговування має перейти на українську мову при спілкуванні з клієнтами та відвідувачами. Це означає, що в супермаркетах, аптеках, кафе, АЗС та бібліотеках обслуговування виключно українською. Іншою мовою – лише на прохання клієнта. Що думають про такі новації народні експерти, дізнаємось просто зараз. Як ви ставитеся до того, що в супермаркетах та аптеках будете обслуговувати виключно українською? Мені здається, це дуже добре. А, це Україна. Що, який розговор взагалі може бути? Хоча, простите, я на русском. Вот сейчас. Українці, все, святое. Ой, плохо. А чому? Ну, потому что я считаю, что здесь население много, и многие разговаривают на русском. Мне для того, чтобы на украинском, надо переводить просто каждое слово на украинскую мову. Мы же на Украине живемо. Балакаємо українському. Добре, добре, а як же? Позитивно. Чому? Ну, тому що ми живемо в своїй країні рідній. Кожна країна розмовляє на своїй мові. Як ви ставитеся до того, що в супермаркетах та аптеках будуть обслуговувати виключно українською? Плохо. Чому? Плохо. Того, що тут у нас русскоязычного населення більше, ніж везде. Нормально. А чому? Ну, всі розуміють друг друга. І українці русских, і русські українців. Нормально. Отлично. А чому? Ну, чому? Україна ж. Та мені все равно. Я розумію і українську, і російську. Чесно, мені кажется, це глупо. Тому що більшість у нас розмовляє на російському язикі. Ну, це правильно, я вважаю, Україна, український язик має бути. Ні, я проти. А чому? Тому що ми всю життя на російському говоримо. Тільки добре, і кругом тільки українською. Ми в Україні і повинні говорити своєю рідною мовою. Позитивно. Я згодна з тим, що на українській мові балакали пісні. Нормально. А чому? Ну, тому що треба переходити на українську мову у нас, Україна. Ми повинні знати свою мову. Як ви ставитеся до того, що в супермаркетах та аптеках будуть українською обслуговувати? Позитивно. А чому? А чому ні? Ну, ви вважаєте, що потрібно все? Ну, звичайно. Ну, ми живемо в Україні. Отрицательно. Чому? Тому що російський язик – це мій рідний язик. Вам це буде заважати? Так яка б не різниця, Боже? Я відповідаю, як мені удобно просто все. Дуже гарно. Чому? Тому що я українець.